За цей тиждень фактично було повернуто багатьох представників, які були на посадах при керівництві Микитюка і Калітні. Тобто можна говорити, що повертаються часи і всі схеми відкатів, корупційних схем за часів Януковича і Калітніка. На керівні посади новим виконуючим обов'язки начальника митниці Якубчуком, якого неофіційно називають касиром за часів Микитюка, пропонуються люди минулої епохи. Деякі навіть родичі або близькі друзі. Зокрема, на посаду заступника начальника митниці по правоохоронній роботі сьогодні проходить стажування Терещук Юрій, який є зятем скандально відомого у нас прокурора відсторонного Гіля. Терещук особистих розмовах стверджує, що протекцію його особисто здійснює генеральний прокурор Шокін. На посаду начальника митного поста у Стилух пропонується особистий хрещеник Калєтніка Григорій та друг Гойсмана Онікінчук Олександр. Знаком, що Окінчук, який за фахом є лікарем, акушером, гінекологом та уродженцем Вінницької області, найгірші часи розквіту корупції 10-14 роки за правління Януковича працював на керівних посадах митних Західної України. На посаду начальника кадрів пропонується Мостова Наталія вже сьогодні. Уродженка так само Вінницької області, яка була підлеглою Микитюка Романа свого часу, та ставленицею першого заступника Міндуходів Дере Волкова такого Степана, який під час Революції Гідності і розстрілів на Майдані разом зі своїм шефом Калєтніком втік до Москви. На посаду заступника начальника митного поста Луцьк призначено Демиденко Світлану, яка є близькою людиною Клавдії Кутикінові, заступниця Микитюка, яка була свого часу заступницею Микитюка, яка засуджена сьогодні за хабар. На митний пост Домонову призначений Вашук Андрій, який в часи Януковича очолював митний пост Кови. Не згодні з кадровою політикою зараз посадовці фактично затискаються, погрози до звільнення та насильно відправляються у відпустки. Сьогодні передзвонили митники до нас, небайдужі, я не буду називати їхні прізвища, прості працівники, які зіткнулися з ситуацією в 9 ранку сьогодні на переході в Ягодині. Вони почали складати протокол при спробі дачі хабаря певним підприємцям, які завозили, так розумію, контрабандну продукцію. Після цього особисто на мит, на перехід був передзвонив особисто Якубчук, а також начальник управління власної безпеки головного управління ДФС у Волинській області Бондар сказівку відпустити цю людину. Тобто напряму йде відновлення всіх корупційних схем за часів Януковича. Якщо хтось за мене брати досвід Одеської області, Саакашвілі прийшов, 27 тисяч анкет отримали, проводили всі громадські слухання, проводиться відкритий конкурс. На даний момент наша місцева влада абсолютно в цьому не зацікавлена. Це теж багато про що свідчить. Після будь-якої революції постає контрреволюція. І в даний час це відбувається не в книжках з історії, а в нас, на нашій землі, на Волині. І наша справа не допустити цього. Краще це було б наша така зустріч була б в обласного нашого голови Гунчика. Треба було йому задати питання, що він зробив, як він, що, і що він далі бачить. Я бачу успіх, бачу його успіх у нашому заводі «ЛУАЗ». Я не знаю, якщо такого вмілого керівника, я б себе не приймав. І далі його десь, бачу, хоче втратити президент свої рейтинги. Це добре вас? Помитниці, як і секунд. Чому помитниці? Ну, ваші ж люди на митниці працюють повністю. Не хочете прокоментувати? Ні, не хочете? Ну, треба прокоментувати, як депутат обласної ради. Як тут депутати постарати прокоментувати? Замовляйте інтерв'ю, будемо коментувати. Замовляйте інтерв'ю, будемо коментувати. Замовляйте інтерв'ю. Гунчик обіцяв, що спільно всі громадські організації збере на наступний тиждень. На наступний тиждень не звучало. Голова адміністрації сказав, що готовий зустрітися з громадськістю через громадську раду.